вечора, шановні телеглядачі. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова. І далі коротко про основні та актуальні події сьогоднішнього дня. В неділю в Україні відбулись вибори в об'єднаних територіальних громадах. На Миколаївщині селищних голів та депутатів обирали в 7 ОТГ. Прийшла сьогодні на вибори проголосувати за майбутнє молоді нашої та наших дітей. Діти з родин загиблих бійців отримали подарунки – іграшки, айпади, ноутбуки та навіть байдарку. Волонтери громадської благодійної організації «Оберіг» виконали бажання маличі. Головна ціль цього проєкту – щоб подарувати дітям щастя. Кіборги в Миколаєві. Режисер фільму з однойменною назвою зустрівся із миколаївськими військовими. Ми прекрасно розуміли, для кого ми знімаємо, ми прекрасно розуміли, за чим ми знімаємо зараз, ми прекрасно розуміли, хто прийде в зал. У чемпіонаті України з баскетболу зіграли останній матч поточного року. МБК Миколаїв приймав команду, яка посідала передостанню сходинку турнірної таблиці – Запоріжжя. Який результат гри – далі у випуску. Перед Новим роком остання гра в цьому році. Хотілося закінчити на мажорній ноті. Тож до подій. У неділю в Україні відбулись вибори в об'єднаних територіальних громадах. На Миколаївщині селищних голів та депутатів обирали в 7 ОТГ. Загальна явка виборців склала 47%. Далі розповість Наталія Якобсон. Найбільше виборців, понад 60%, прийшли до дільниць віддати свої голоси в Широківській об'єднаній громаді. Найнижча явка в Арбузинській ОТГ – трохи менше 39%. У територіальній виборчій комісії звітують, вибори відбулись з незначними порушеннями, які суттєво не вплинули на сам процес волевиявлення. Щоправда, в Арбузинській об'єднаній територіальній громаді одного з кандидатів звинуватили в підкупі людей. На виїзді, де голосують за місцем перебування. Це у нас будинок для людей похилого віку. Наскільки нам там відомо, що в нас зареєстрований акт з порушенням, що там начебто ми ще не розбиралися, буде все це на комісії, що там начебто вівся підкуп виборців, і працівники цього закладу говорили, за кого голосувати. За фактом порушення спостерігачі склали акт і скаргу і направили до ТВК. В свою чергу члени Тервиборчкому передали ці документи до поліції. Наразі в Арбузинській об'єднаній територіальній громаді зареєстровано 6169 виборців, а на 26 депутатських округах балотувалися аж 108 претендентів. Селяни кажуть, прийшли зробити вибір на краще. Прийшла сьогодні на вибори проголосувати за майбутнє молоді нашої та наших дітей. За краще життя. В Арбузинці. Оце я точно знаю, що за того, за кого я проголосував, я думаю, зроблять так, що у нас буде краще, ніж зараз. За справедливість, щоб в районі, в селищі щось робилося, робились добрі справи, робились речі, від яких можна було гордитися своїм селищем і своєю владою. Спостерігачі громадянської мережі «Опора» підрахували, що переважна більшість, а це 80% кандидатів, на ці вибори йдуть як представники від політичних партій. Для прикладу, на виборах минулого року таких було 40%, решта реєструвалися як самовисуванці. Наразі усі протоколи з мокрими печатками з дільниць вже доставлені до ТВК. Члени територіальної виборчої комісії їх опрацьовують, результати волевиявлення людей оголосять згідно із визначеними в законі про місцеві вибори термінами, а це не пізніше, ніж через 5 діб. Наталія Якобсон, Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. З квітами, прапорами та виконанням гімну України. Саме так у Миколаєві вшанували пам'ять відомого журналіста та політика В'ячеслава Чорновола, який загинув у автокатастрофі 1999 року. 24 грудня йому могло б виповнитись 80 років. Незважаючи на непогоду, біля пам'ятника героя України В'ячеслава Чорновола зібралися близько 20 людей. Тут були не тільки його колишні однопартійці, а й люди, що не мають відношення до політики. Серед них – професор Омелян Шпачинський, який кілька разів бачив Чорновола і спілкувався з ним. За його словами, ці зустрічі добре пам'ятає і досі. Ця людина – легенда, яка зробила для України, можливо, більше, ніж дехто із багатьох політиків або всі політики разом взяти. Це, будемо казати, честь і совість епохи кінця 20-го століття і початку 21-го століття. Повнені поваги до В'ячеслава Чорновола й інші учасники мітингу. Він такі слова говорив: «Дай Боже нам сьогодні любити Україну
сьогодні маючи, ніж потім нам, щоб довелося гірко сумувати, втративши її. Насправді Чорновіл був саме тим, тою людиною, яка навіть після того, як його не стало, вона створила простір, за яким пішли і в який ставали інші лідери і розбудовували ту саму незалежну країну, про яку ми з вами мріємо. Колеги В'ячеслава Чорновола згадують, він був простою, але дуже харизматичною людиною і все життя намагався боротися з несправедливістю. Мені він запам'ятався непримиренним, таким, який любив людей, а з одного боку він не любив ту владу, яка цих людей гнітила. Після виголошення промов учасники мітингу пам'яті розійшлися. Зустрітися знову біля меморіалу планують 25 березня, у день загибелі В'ячеслава Чорновола. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Незважаючи на досягнуті мінські домовленості щодо новорічно-різдвяного перемир'я, російсько-окупаційні війська не припинили обстріли по позиціях Збройних сил України. Втім, на щастя, минула доба обійшлась без втрат з боку українських військових, але маємо одного пораненого бійця. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Луганському напрямку ворог понад годину вів вогонь з 82-мм мінометів по позиціях сил АТО довкола Кримського та випустив тут загалом понад 20 мін. На Донецькому напрямку у вечірній час противник зі стрілецької зброї обстрілював наші оборонні укріплення біля Авдіївки та Красногорівки. А з гранатометів і великокаліберних кулеметів бойовики порушували перемир'я неподалік Кам'янки. Тиша на позиціях українських бійців протрималась недовго, зазначають воїни. Вогонь снайперів та стрілецької зброї продемонстрували, що бойовики вкотре проігнорували домовленості. Непонятна перестрілка у противника між їхніми позиціями. Ну, опять-таки, судя уже по опыту и ранее произошедшим случаям, они либо их разборки друг с другом, либо, что вероятнее, они открывают огонь по своим позициям для того, чтобы показать наблюдателям, которые по всей вероятности находятся там, что укры не поддерживают перемирие и грубо его нарушают. В данный момент у нас перемирие. Оружие находится в зачехленном состоянии, но всегда готово к боевым, боевым ситуациям. В эту ночь прошла спокойно. Загалом минулої доби незаконні збройні формування 6 разів порушували режим тиші. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Діти з родин загиблих бійців отримали подарунки – іграшки, айпади, ноутбуки та навіть байдарку. Напередодні Нового року волонтери громадської благодійної організації «Оберіг» виконали бажання малечі. За 3,5 роки проведення антитерористичної операції на сході України загинуло 155 військовослужбовців з Миколаївщини. Весь цей час громадська благодійна організація «Оберіг» допомагає сім'ям загиблих. За 4 роки ми набрали більше, практично всіх зібрали сім'ї. І сьогодні, не побоюсь цього слова, єдина в Україні, яку зібрали вдов і матерів загиблих з Миколаєва і також Миколаївської області. Напередодні Нового року волонтери влаштували для цих родин справжнє диво. За місяць обзвонили всіх дітей, аби дізнатися їхні найзаповідніші мрії. Здійснити взялись будь-які побажання. Сьогодні у нас тут знаходиться 67 дітей, непосередньо Миколаїв і область. Суми колеса починають 15 тисяч, ну, крупні, і айпади, і ноутбуки, і, ну, то есть, ну, очень разные. До, ну, дітей ми не ограничували совершенно ні в які пределы, рамки. Якщо до цього как бы ограничили, то в этот раз ми взяли большой масштаб, щоб, ну, закрити, именно сделать чудо. І диво вдалося. Діти отримали різноманітні іграшки, техніку та навіть байдарку. Багато хто з малечі попросив новенький телефон, як 10-річна Дар'я. Дівчина до останнього не вірила, що її мрія здійсниться. Святого Миколая заказывала телефон, потому что мой старый телефон мне уже немножко надоел. Нет, я еще не открывала. А семирічна Софія попросила незвичну ляльку та вже придумала, в які ігри з нею гратиметься. Вона вміє ходити, у неї тут є ззаді кнопка. Я буду з нею ігратися в магазин. Главная цель этого проекта, чтобы подарить детям счастье, также объединить наших семей, чтобы они понимали, чувствовали, что они не одиноки, мы с ними, мы их помним и ценим за то, что их мужья, братья, сыновья внесли вклад в
то, що ми ходимо під мирним небом на даний момент. До заходу долучились і школярі. Один з таких волонтерів – десятикласник Богослав Залінський. Хлопець розповідає, коли дізнався про проєкт, не зміг залишитись осторонь. Ми показуємо не безразличие к этим людям, что вся страна вместе с ними переживает это горе. Для каждой, скажем так, матери очень важно внимание, которое определяет страна, что всем, ну, не все равно на то, какие жертвы понесла их семья. Після вручення подарунків усіх запросили за солодкий стіл, за яким всі присутні мали змогу поспілкуватись та роздивити свої подарунки. Євгенія Голубова, Вікторія Чернявська, Андрій Завродній, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні, 25 грудня, до Миколаєва приїхав режисер фільму «Кіборги» Ахтем Сейтаблаєв. На зустріч з автором стрічки, що розповідає про оборону Донецького аеропорту, запросили тих, хто сам воював на Донбасі. Що відчули ветерани антитерористичної операції та їх рідні, побачивши бої під ДАПом очима режисера. Далі у сюжеті Олександра Гордієнка. Іван Лаптін пробув у Донецькому аеропорті 6 діб. Діставши поранення, був госпіталізований. Тому не щуток знає, що таке війна. Чоловік здивований тим, наскільки висвітлені бойові дії відповідають тим запеклим боям, в яких він сам брав участь. Так, дуже багато співпадає. Понравились деякі моменти, які були, коли я знаходився в той момент в аеропорту, десь процентів 95 було один в один. Очень ефекти такі понравились і сюжет. Я думав, буде хуже. Режисер стрічки пояснює, в кожному герої фільму зібрані риси та історії одразу декількох реальних людей. 90% сюжету стрічки – це реальні події. Ми прекрасно розуміли, для кого ми знімаємо, ми прекрасно розуміли, за чим ми знімаємо зараз, ми прекрасно розуміли, хто прийде в зал. И еще сам факт каждодневного присутствия на площадке. У нас каждый день на съемочной площадке будет кто-то из бойцов. Над сценарієм стрічки працювали півтора роки. У кіноматеріал увійшли сотні історій бійців, їх рідних та близьких. Я працюю в школі, вчителем захисту вітчизни. І саме я шукав, що діти завжди питають, що, навіщо ви пішли туди, в аеропорт, кого ви захищали, що ви захищали. І саме цей фільм може дати відповіді дітям на ці питання, які вони задають. Фільм «Кіборги» вийшов в український прокат ще на початку грудня. Тож багато з тих, хто прийшов на зустріч, вже встигли подивитись його раніше. Для тих же, хто не потрапив на прем'єру, після зустрічі з режисером влаштували спеціальний перегляд. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших подій. Проповідь під органну музику та офіційний вихідний. В Україні вперше відбулось святкування католицького Різдва на державному рівні. Не залишились осторонь і миколаївські віряни. Майже 300 парафіянців зібрались на служіння денної літургії в храмі святого Іосифа. Католицьке Різдво – одне з найважливіших християнських свят. 25 грудня його відзначають у понад 100 країнах світу. В Миколаєві католики збираються у костелі святого Іосифа. За традицією, в день Різдва служаться три особливі літургії – меса вночі, на зорі і меса днем. Для деяких городян святкування католицького Різдва – традиція. Хтось завітав до костелу вперше. Перший раз. Ну, була, коли тут був музей. Церкви була на екскурсії послухати орган. Зануритися до витоків католицької віри миколаївцям допомагала краєзнавець Тетяна Губська, яка перед денною літургією організувала екскурсію для охочих миколаївців та докладно розповіла городянам історію створення костелу святого Іосифа. Храм був заснований у 1896 році та за радянських часів пережив руйнування та пограбування. І лише у 1991 костел знову повернули вірянам. Костел, переживший разруху, унижение, частичное уничтожение, исчезновение 22 статуй мраморных святых. Думайте столько, а? Когда ремонт проводили, один из ремонтов, уже после того, как храм вернули, под слоем штукатурки обнаружили зелено-сине-золотистую роспись от пола до потолка. Час наклав свій відбиток на будівлю костелу, але основні елементи храму суттєвих змін не зазнали. Я вот хочу обратить ваше внимание, эти столбики, возле которых крепятся ворота. Там на каждом кирпичике есть овальная печать.
черепично-кирпичный завод господина Маурера. Вот так же на каждом кирпичике и тут печать. Маурер просто взял и подарил кирпич, потому что денег на это не было. Понимаете, это такой народный Николаевский храм. Такой сегодня прекрасный день, все удачно получилось, красиво, очень познавательно. Бегу домой, чтобы еще почитать больше информации. То есть настолько все интересно вообще. На служіння денної меси зібралось близько 300 вірян. За традицією, саме цей день вважається найкращим для покаяння в гріхах та для сповідей. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Ці передноворічні дні багаті на свята та благодійні вчинки. Фонд «Доброта і довіра» також організував святковий концерт для дітей-сиріт, дітей з інвалідністю та з багатодітних родин. Такий захід доброчинці проводять вже четвертий рік поспіль. Детальніше – далі у сюжеті. На свято запросили понад 100 дітей. Найменшому 3 рочки, найстаршим по 16. Адже на подарунки і приємні сюрпризи з нетерпінням очікують всі. Я дуже люблю подарки, особливо, коли я не знаю, який це буде подарок. Останні роки я взагалі не пишу письмо Діду Морозу. Ну, якби, що подарить, то й подарить. Ми з батьками завжди празднуємо Новий рік всією сім'єю. Аліні Білкіної 14 років. Раніше дівчина сама брала участь в таких концертах. Сьогодні ж серед глядачів. Мені завжди цікаво, як діти виступають, розказують про те, ну як, вони виступають дуже завжди красиво. В минулому році і ми виступали. Діти не тільки в залі, але й на сцені. Для гостей танцювали і співали 62 юних артиста з різних творчих колективів Миколаєва. Мы с вами сможем увидеть и переместиться в разные уголочки не только нашей страны, а и всей планеты. Детки будут и царевнами, и про маму будут танцы танцевать, и украинские танцы будут танцевать, и египетские танцы будут танцевать. Карина та Оксана серед виступаючих. Розповідають, на сцені намагатимуться передати той святковий настрій, що є в них самих. Веселий, сильний, активний. Напряженный, но там надо быстро двигаться. Все, да, надо все быстро двигаться и какие-то успевать движения делать. Мне лично нравится танец пирата. Дарить подарки лично для меня это тоже весело. Для меня это как подарок. Організатори кажуть, такі концерти дарують цим дітям не тільки святковий настрій, але й віру в себе. Адже серед виступаючих є діти з інвалідністю. Ми теж танцюють особливі дітки. І це їх вдохновляє на те, щоб далі реалізовувати себе. Далі може приходити реабілітація. Тобто, ну, це віра, віра в себе – це найголовніше, я вважаю. Після концерту всі діти отримали пам'ятні сюрпризи та подарунки. Євгенія Голубова, Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини. А до міського притулку для громадян похилого віку та інвалідів завітали разом і Дід Мороз, і Святий Миколай. Миколаївські волонтери в рамках проєкту «Машина часу» привітали літніх людей з новорічними святами. На власні очі все бачила Світлана Кльосова. Волонтери вже вдруге приїздять до притулку з проєктом «Машина часу». Започаткований в минулому році. Його мета – на мить повернути дідусе та бабусю дитинство, говорять організатори. Мы хотим подарить им небольшой праздник, новогоднюю сказку с подарками, с небольшими конкурсами. Они хоть и пожилые, но ведут себя как дети и радуются подаркам так же, как дети. Волонтери підготували для стареньких смачні подарунки – зефір, печиво, цукерки та соки. Директор притулку говорить, підопічні завжди радо зустрічають гостей. Проте найбільше їх тішить не подарунки, а можливість поспілкуватися. Ну, это, конечно, не ради того, что вот пришли и, как говорится, помогли материально. Нет, для нас главное человеческое отношение. Понимать, что здесь у нас николаевцы такие же, но у которых нет близких родственников. Окрім солодких подарунків, волонтери влаштували концертну програму. Грали зі старенькими, декламували вірші та співали. Ой, зима, зимонька, зима. Затанцює, заспіває зимонька. З
посмішкою на обличчі дивиться концертну програму Тетяна Костянтинівна. Бабусі 88 років, в минулому вчителька. Обожнює поезію, тому й сама вирішила привітати присутніх зі святами віршованими рядками. Учіть прощать, когда душа обіжена і серце, словно чаша горьких сліз. І кажеться, що доброта вся вижжена. Ви спомні, як прощав Христос. Волонтери привітали з новорічними святами 40 самотніх стареньких. Пообіцяли повернутися до них наступного року. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І до спортивних подій. У чемпіонаті України з баскетболу зіграли останній матч поточного року. МБК Миколаїв приймав команду Запоріжжя, яка посідає передостанню сходинку турнірної таблиці. З яким настроєм спортсмени закінчили першу частину сезону, розкаже Володимир Степанов. Перша чверть вийшла досить рівною. Команди по черзі намагалися сформувати відрив у рахунку, однак ці спроби не призвели до успіху. На перерву в статусі лідера все ж пішли миколаївці, завдяки точним киткам Тонченка, Онуфрієва та Давидюка. На початку другої чверті рахунок був майже рівним – 25-24 на користь господарів. Однак потім корабели відправили Запоріжжя у важкий нокдаун, набравши 16 очок поспіль – 41-24. Тренер гостей Валерій Плеханов намагався вплинути на хід матчу, скасувавши тайм-аути та заміни. Два тайм-аута улетели как в песок, а глобально ничего в рисунке не изменилось. Я меняю трех первых номеров, а команда как валилась, так и валится. І все-таки зміни певною мірою допомогли. Кілька триочкових влучань від Кожем'якіна, Кондракова та Щепкіна дозволили запорожцям до великої перерви скоротити відставання до 8 очок – 54-46. Однак перша половина третьої чверті стала бенефісом Миколаєва. Господарі знову активно використовували чи не головну свою зброю – дальні китки і втекли у максимальний відрив – 71-48. Тим не менш, запорожці цього разу повернулися до гри. Незважаючи на програш під щитами, вони майже впритул наблизилися до суперника – 75-70. Миколаїв не міг відзначитися з гри близько 10 хвилин, і невдоволені вболівальники почали свистіти. Втім, миколаївець Тонченко влучив з-за дуги, а трохи згодом ще одним триочковим відзначився Онуфрієв. Фінальна сирена зафіксувала впевнену за рахунком перемогу корабелів – 87-72. Перед Новим роком последняя игра в этом году. Хотелось закончить на мажорной ноте, как бы нам это удалось, но результат хороший, как бы какого-то удовлетворения, может быть, нет, потому что волнами играли. На думку гравців МБК Миколаїв, спади в цій грі пов'язані не з втратами концентрації. Ми всю цю неділю, як би ми тільки за день до гри, ми змогли 5 на 5 більш-менш пограти, тому що в початку неділі взагалі на 7 чоловік тренувалися. Некоторых ребят травмы, некоторых ребят болезни, простуды были. Вот. Может быть, в связи с этим так неровная игра была, то есть волнами. Тренер запорожців пояснив слабку гру підопічних проблемами в організації атак, наслідком чого стала велика кількість втрат м'яча. Очень плохая организация позиционного нападения, почти в 90% случаев заканчивалась легкими очками на наше кольцо. Очень хотелось сегодня по-бойцовски выглядеть, к сожалению, не получилось. Как только мы играли командно, умно, с передачей, с четкими заслонами, грамотные атаки, все получалось. Было легко вернуться в защиту, было легко отстоять в защите. Ну вот, к сожалению, такой стабильности нет у нас, у нашей команды. Після 14 зіграних турів МБК Миколаїв посідає четверту сходинку, маючи в активі 8 перемог. У запорожців – 2 перемоги і 7 передостаннє місце. Наступний тур розпочнеться 11 січня. Корабели прийматимуть черкаські Мавпи, а Запоріжжя також у рідних стінах зіграє з будівельником. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора і нехай щастить!